І знову з вами наша аматорська команда. Як Андрюха, голову сіркував? Михайлович, з батареї коли сідаєш? Людина граніт. Це карантинний чай такий, так? Да? От, пане Івен, ви Володимировичу пропонували, він відмовився? Да. Вона дуже зажарена. Дуже зажарена. Засмажена така, так? Да? Це не для спортсменів, так? Да? Пане Івен, як же це спортивне харчування, дієта? Безкалорійна булочка. Це безкалорійна булочка? Ага. Володимирович, це що, далі що у нього? Не, там безалкогольне пиво, ще це асоціатив. Наскільки я знаю, його не вживає зараз. Ну правильно, безалкогольне пиво, надувна жінка, безкалорійна булочка, це ж. І знову на нас очікував візит до Білої церкви, де відбулося ще два ігрових дні турніру передсезонного. Перший поєдинок в суботу – це був поєдинок проти наших земляків із Кочубіївського базиса. Таке дербі Уманщини у Білій церкві відбувається не вперше. Звісно, передсезонний турнір, матч контрольний, ажіотажу немає, але все одно це поєдинок земляків. Так, ну що, ребята, очередна наша товариська гра, там підготовки, але оскільки учасник турнірі, я у вас зараз абсолютно настроєний на якісь там заруби і всім ще щось не важче вийду, але щоб ви розуміли, що у вас не учасник, значить ми теж почнемо чогось добиватися, якихось результатів. По наших тих іграх, особливо останні пару слов буквально, перший тайм дуже багато було, знаєте, якісь таких непонятних дійсних ігрок і Щука. Кожен хоче забити, кожен хоче на себе взяти. І такий сумбур почався, ну, непонятно для мене. Де треба було зробити держання, там якесь контроль м'яча. У нас крайні защитники питалися йти в обводку, там на чужій половині поля, ну, з міста. Тобто, навіть це не на скорості робиться, а з міста. Ну, в цьому смислі абсолютно ніякого не було. Поля тікає, загоняє себе в фланг. Виривається там три чоловіка з центральної зони пробігли 10 метрів, він йде в опор. І чим швидше ми це все оберемо, тим швидше ми вже будемо приходити в наші ігрові кондиції. Базис, ну, щось нам там ще говорити, не думаю, що є смисл. Просто підготовительна ігра, ще раз кажу, не накручуйте себе і нікого. Виходимо і граємо. Ну, що хочу звернути вашу увагу, там, ті моменти, які ми говоримо, відбирати по флангах. Назвали епізоди, коли ми виходили 3-2. Це я казав ребятам молодим. Отож, команди виходять на поле. Останні такі дружні рукотискання тренерів команд, які гарно один одного знають. Виходять арбітри. Цікаво, що поєдинок обслуговувала Альона Кваша, яка теж має відношення до уманського футболу, тому що вона починала свій футбол жіночий, в жіночій команді «Ятрин» свого часу, навчалася в Уманському педуніверситеті. В першому таймі я б, скажімо так, сформулював, що це досить рівна гра, були моменти забити, ну, я б не сказав, що їх було прямо злива, і, скажімо так, форма дозволяла ще захисту локалізувати наступальні дії
суперників, ну, в основному. Бо то ж якісь переваги я б комусь не віддав. Бачите, така турнірна таблиця висіла прямо на стадіоні. Ну, а перший тайм цього поєдинку завершився з рахунком 0-0. Ну, як по мені, то такий результат, мабуть, був найсправедливіший з огляду на події на полі. Ну, з м'ячем Євгеній Жиченко і такий гарний фінт у полі, як кажуть, прокинути м'яча між ніг суперника, то завжди окремий лоск. Ну, не завжди це ефективно, але ефектно точно. Обидві команди шукали щастя біля чужих воріт, але я повторюся, що, ну, бачите, Віталій Зеля, нападник УТК, один з кращих бомбардирів минулорічного чемпіонату, але повторюся, що захист був все-таки більш, мабуть, вправний в першому таймі, що і вилилося, в принципі, в рахунку до перерви. Повторюся, що поєдинок тривав таким чином, що відбувався таким чином, що до перерви забитих м'ячів нечисленні глядачі не побачили. Роман Кузьмак і Олексій Сорокін, які відповідно захищали ворота Базиса та ворота УТК, м'яча із сітки своїх воріт не діставали. У Білій Церкві дербі Уманщини, УТК Базис. Звичайно, емоції сьогодні не такі, не зашкалюють. Це передсезонний матч. І, в принципі, ніхто особливо не акцентує увагу на тому, що це дербі. Але поєдинок, як для контрольного, то, знову ж таки, набуває певних фарб. Який вітер був на стадіоні того дня, можете почути паралельно з моїм голосом. Кажу, матч товариський, але трішки інтершуму емоційно вам прийшло. Тренерам є над чим подумати і про що поговорити у перерві. Ну, власне, на це і є призначені ці контрольні товариські матчі. Робота в перерві не менше, ніж під час самого матчу. Ну, а в другому таймі відбулося, точніше, в перерві. На початку другого таймі відбулося ряд замін. І хочу сказати, що в другому таймі УТК виглядали краще, мали перевагу. От зацініть перший м'яч, який забили футболісти УТК. Поборовся до кінця Віталій Горобець. Одна передача, друга. І дивіться, як вправно на завершення зіграв Віталій Зоря. 1-0. Пан Євген, спирт не рано? А, м'як. Стой, шут! Попадаю! Да, да, Толя, да, борьба! Здорово! Ух, не розбудило вас. Женька, вилазь ти отсюда.
Ну а Сергій Твердух свого все-таки добився. Ну і практично тут же тепличники і третій м'яч забили і відзначився Владислав Лєбєдєв. Рахунок 3-0 і власне таким рахунком закінчився цей поєдинок, перемога тепличників. Контрольний матч, дербі як таке, тут емоцій не викликає, але все одно приємно перемагати. Що ти, блядь, дергаєш? Віталій, два слова по ігрі. Два слова. Два. Своєму на дербі завжди приємно. Так. Хоті товариська. Хоті товариська. Спасибо, молодці, ребята. Смачно. Смачно, юнаки. І Толя, смачно. Смачного всім. Пан Євген, що то є? Пайок, супруга, зложила. І що вас так от простимулювало, так от таку пайку дуже спортивна така паєчка, да? Зараз потерявся. Ну, супруги, респект і подякуємо. Не пропаде. У нас тут, правда, завжди стоїть вибір холодильник чи телевізор. Ну, просто з розетками так. Ми вибираємо холодильник. Холодильник переміг. Що, пан Євген? А тепер постіль Карлікова у вас? Ну, все-таки в тренерському штабі УТК, ну, по розкладам тут місцевих має бути людина, ну, коротша чи ну, меншого зросту. Ну, все, пан Євген. Я своє на Карлікової просто не переночував. Чи молодих забрати? Молодих мені забрати? Ну, а що робити? Ну, треба ж... Мармасаж все хочуть, пусть міняються. Логічно. А, це що, куди це я? Чи пішли за там на пан Слов, чи? А я говорив, що зайдет. Ну, не перший, а второй. А, Женя зробив ставочку. Знаєте, на що зробив ставочку? На що? Я спрашував, хто перший по денежку прийде. А ми не по денежку. Я по денежку. Я по денежку. Ладно. Давайте, я розпишусь. Да, ручечка есть? Ручечка. На, ручечка. Беда, Женя, а что ты вообще принял? Я бы профессионал, бачите? Профессионал своего дела. Конечно, там другую игру забываю, чайку там уже. Третий, Михалыч, решай. Не, ну я проверял, думаю, можно, знаешь, промолчить. Михалыч, ты что, заблудился? Мне кажется, им нормально. Михалыч, его. Ну, еще врюха сегодня на твердо. На твердо, да? Пожалуйста. Там тебе судорога була, не голювала. Я це, що на у Володимировича той раз це з ногами щось було, він там оце ляпнув і гол вийшов. Ти приймав, може, брат? Та ні, куди, я скидав коленом. Я там, звісно, сісся летіло. Михайло, що ближче, пожалуйста, мати. Ні, я його не можу обрізати, я можу вирізати. Обрізати я це не по моїй релігії. Я на тебе вже щось чуєш. Ні, обрізати, Владик, тут розумієш. Обрізати не Михайловича компетенція. Ні, це не моя і не моя релігія, взагалі, ні. Женя, ти не... Женька, ну-ка пару слов, тому що ти тільки улипаєшся. Та Женя був головний герой прошлого номера, ви що? Я без коментарів, а ти в номері. Ти прийняв нормальну позицію. Знаю позицію, правильно.
це вже слишком. Так он описывал, что ну, с ними согласовывали контракты. Не, Яна, что, все равно читать? Не, мне все равно. Ну, здесь картинок нет. Читать же хорошо. Слабому не надо, сильному не поможет, да, Жень? Это ты про читать? Ну, да. Та ладно, застеснявся. Я вже начитався в своїй житті з книжок Михайлович. Та ладно. А скільки ти прочитав книжок? Ну, 6 точно. Фу. Ти мицю будеш, чи ти ж волосся? Та я вода холодна, треба настроїтися вже. Я ти що, зимою буду закалятися? Мені ж літом закалятися. Денис, ти промовиш, що ти прийдеш, а тебе поставить тейпом, тейпом заклеїть це і все. Воно висить. Я так думаю. Пару слів про гру. Про гру? Так. Да. Хороша вийшла гра. Хорошо, що реалізували моменти. Могли ще забивати, але могли і пропускати. Так що результат і гра для нас хороша була. Ти задоволений, що ти сьогодні сам забив? Звісно, задоволений, але головне, щоб виграти. А ти розкажи о той момент. Ти там ворота хотів поламати в Білій Церкві, чи що то було? То просто хороший удар получився. Получився, так? Да? Так, да, попало в ногу. А якщо б зайшов, класний гол був би? Ван Бастен. Ван Бастен. Який год Ван Бастен? 88. Супершот! Попадай! Євген опять наполегливо працює, але як справжній професіонал своєї справи, знаєте, яке питання, що він мені задав? Не про свій цей чудо, оцей масажор, можна бодром було б, звичайно, назвати по-іншому. Чи зачіска, як у нього? Тому що у нього вже є особисті ці фоловери на нашому телеграм-каналі. І, пан Євген, ми вам таку рекламу робимо. Надає допомогу нашим гравцям, товариш. Володимирич питає, чи вистачить, чи ні. Це, типа... О, джентльменський набір. Правильно. Євгена, чого ви тут занервничали? Це ж... Все возле моєї кровати просто працює. Возле твоєї кровати? Все там возле моєї кровати. Ні, то ти ж все, дивися. От, дякуючи... Можеш вийти, якщо ти хочеш. Дякуючи дружині, все є. Дякуючи Володимировичу, мандарінки, шоколадка. Не знаю якогось невідомого походження напій, оздоровчі процедури. О, да, то є, ну, все, все як положено, по феншую. Ну, в житті, як можна дивитися безкінечно довго на скільки речей? На які речі можна безкінечно довго дивитися? Давай зараз рішимо, хто на полі бачить саме краще. Тобто це буде... Це друга серія? Тобто все-таки тебе зачепило в тій серії? Да, я... Ти погодився, що голкіпер чи ні? Не завжди. Господи, опять за рибу гроші. Ладно, я вже друге питання підготував. Не завжди. На що можна в житті безкінечно довго дивитися? На жінку. Красавчик. Господи, Євгеній мовчить, тому що його дружина дуже активно дивиться цей серіал. Так, тому промовчим. Але ж, Володимирович, ну кажу, що можна безкінечно довго дивитися на те, як тече вода, як працюють інші люди, як горить вогонь. А я б ще додав четверту річ, як Володимирич чистить мандаринку. Правильно? Філософія. Ну, в принципі, так, на кожучуки. Джурчить, стоїть десь, якщо ще вода. Джурчить, стоїть. Ніагара якась. Ох, Володимирич, ви замахнулися. Я думаю, що... Я думаю, що на неї можна дивитися, стояти, так. Стояти, дивитися. Я підсів би, подивив себе. Євген, а сьогодні за УТК таблеточку, ні? Пігулочку? Сьогодні папаже. Папаже, тобто, ага, тобто, ну все-таки вона, все-таки буде вона така, це пігулочка. 9100, я наїздив на цьому велику 9100. Наверно, ти це... Скоро техосмотр, чи як? Капремонт скоро, да? Масло міняти. Масло міняти. Рем, рівні. Помпу, помпу. Состава рай треба за це. Володимир, що пише? Нічого не ваше, палі, шукаю дівчачі. Сайтів? Класіка. Зачем, зачем? Зачем, ну просто ж. Людина спортивна. Не туди, той тільки поїхав.
Ось сюди. Молодець. Михалыч. Дядь Толя, я не понял. Вы что снимаете? Я кино снимаю. Я уже конкуренцию снимаю. Да. Всем смачного. Дядь Толя уже снимаю. Вы бачили? Блогер 2. Все, я пропал. Что Париги, что делать? Что Васана? Что в результатном положении положить? Ну я знаю, упражнення є таке горизонтальне положення. А це шавасана, це для йоги, типу по японському посилі. Це типу по-новому. Да, упражнення шавасана. Да. Фото ну, там ядерно. Розслабитись даже. А що мені робити, якщо я не напрягаюсь? От як мені розслабитись? Шавасана не, за... не, шавасана. Не буде лишньою. А, не буде лишньою, так? Ну а вечором можна відпочити традиційно футболістам і у карти, але без фанатизму і без нічого такого зайвого. Володимир, що дивитесь? Динамо Шахтер. Вумен. Вумен? Іра. Ти що будеш, Михайлович? Знаєш кого? Давай. Яку? Давай, ти бери. Американець з молотком. 12 літрів. А то так, коли... пан Євген вирішив, що це ігровий автомат. І ж деколи Джокер випаде, чи що там? Американець з молотком. Це ж і гібрид музичного автомата такий, так? Да? Сейчас дядь Толя, будет у відповідь знімати. Фан сектор на місці. В Твіттері? Я на Гранаду, кстати, не люблю. Я думаю, він красивий, класний футболіст, мастер, конечно. Я не люблю цих понтів. Я не поскромніше люблю. Тобто ви його не пустили, коли він Твіттер хотів на вас підписатися? А Месі? Чи не бере? Месі хороший. Я дуже люблю більше. Месі. А, ну, а хто вам подобається, ви сказали? Ну, Рональдо не подобається, а хто подобається? Коля Малютін? Коля Малютін, то да. Передавайте привіт Колі Малютіну. Хорошо, передаю привіт Колі Малютіну. Чотири онучки. Нема мужиків. То ви ювеліри? Через то я на нього... На Колю, да? Так? Надіє тільки на Колю. Євгена, ви давно з автоматом розмовляєте? А він що вас ображав? Як тільки почав грати автоматом. Ти десь, ви сподіваєтесь, що ви його обіграєте? Він все гроші і бере, бере, не? Виграша ще не було? Ну ви сподіваєтесь? Смачного. Ван Бастена нормально підігнав? Хорош. Володимир, як сніданок? Отлично. Чудово, так? Да? Все хорошо. Як все рано? Ти тейп? А якщо я накладу тейп? Ну попробуйте, я не знаю, у вас получится. Ти ризикнеш? Ти будеш мій перший піддослідний кролик. Ну, що робити? А що робити? Надо відсуватися в житті, правильно? Все, тебе спасло теж. Все, все, я ушов. Ні, Женя, приходь. Я не буду ризикувати здоров'ям нашого. Людина три матчі підряд забиває. Мене надія тільки на нього. Це ж не я маю забивати. Хорошо, що в чужі ворота. Добре, що у чужі ворота? Звісно. Влад, до речі, звернувався. Дуже влучно було сказано. Я ж не можу забити, Михайлович. Мене ж там штрафні немає.
А, то ти не відпрацьовуєш? Я відпрацьовую. То ти не відпрацьовуєш. Я зараз Федоровичу все це відео закладу. Тобто ти собі взяв сигару там і на чужій половині там, так? Да? Ні. Там все, вертаюсь, все є. Тобто, якщо там, вертаєшся... На оборонку теж працюю. То, значить, можеш забити свої? Та ні. Ні, все-таки, ну вже не так впевнено. Там вже опит мені кладеш, я все вже не забиваю. Ви готуєтесь до операції? Так. Що то є ви робите? Відкриваю. Патрон. Тобто, зараз пацієнту патрон? Доктор, пацієнт занервничав і почав тікати кудись. Поэтому он забиває хард матчі. Ага, тут всі секрети УТК розкриємо. І пігулочка, і якийсь патрон комусь гравцям вставляють. Лебедєв, куди він патрон збирається вставляти? Михайлович, я... Про це нікому, я да? На патрон не підписувався. Я на патрон не підписуюся. Ні, по Євгена, що ти серйозно ви робите? Помогать спортсмену, чтобы он быстрее бежал. Тейп. Его... Вы ему тейп накладываете, да? Да, его не приложили никакие мышечные спазмы. Ага. Мязові спазмы, чтоб не турбували спортсмена, да? И он резко бежит так вот так, швидко-швидко, да? Конечно. Ага. Влад, а він куди тобі тейп збирається накладати? На рот? На шию, Михайлович. На шию. На шию. Я бачу, там людям на ноги накладає, а тобі бачу, до рота тянеться. Ні, на шию. Тобто менше говориш, більше забиваєш. Тут така логіка, так, Євген? Так, так. Слушай, а спиртик не рано там, чи що це? Що це, спирт? Так, це спирт. 96%. Це запах. Запах медицини. Так, і ось процес накладання тейпа. Слушайте, чуваки, я щось не розумію. Він мав, ти йому мав робити, щоб він швидше біг, а накладаєш не те, чим він бігає. Він що, на руках бігає? Звісно, руки грають, я не пам'ятаю, 15-20%. Грає, так? Да? Де... Ага. То це... Треба посмотреть в літературі. Все у нас... Фізикал коуч, він читає літературу, там всі діла. Людина працює над собою. Пан Євген, каже, що ви на курси зібралися? Підвищувати кваліфікацію? Поки тільки документи зібрав. Ну, в нашій країні, якщо зібрав документи, це вже майже закінчив курси, так? Так. Багато документів збирали? Большой. Перечень документів. Великий перелік документів. Тобто більше, ніж самі курси. Я думаю, що так. Але вчитися, то є завжди добре. Ось такі гарні тейпи, Владислава буде. Владислав сьогодні заб'є четверту групу підряд? Звісно. Ось так не заб'єш, то тобі треба фізикал коуч голову відкрутить. Буде легше вже. Без голови, так? Да? Так, Олександр Федорович наблюдає. Людина пообіцяла, що четвертий матч заб'є підряд. Щось Влад замовчав після цього? Влад татуровки хоче, поки мама не залишає. А, це замість татуїровок, так? Да? Це такі тимчасові татуювання. Ух ти. Слушайте, пан Євген, ви тут прямо як скульптор. Отак, дивіться, то є файно. Так майже як крила. Ангел нападу наш такий. Євген, ми вам таку рекламу зробимо, що я не знаю, якийсь процент мені треба буде. Той на Рейні рекламу робить, цей на тейпі. Я... Пацента трейна? Не може ми без нього. Він, да, Володимирич навіть як в кадрі нема то присутній. Можна генеральний спонсор. Щоб був спонсор генеральний, у нас є генеральний спонсор, але щоб хтось... Доп спонсор, як правильно. Тоже було б нормально, так? Да? Владислав, ви відчуваєте, як крила ростуть? Звісно. Оце ви по полю сьогодні будете носитись. Да. Буду літати. А це тому, що у нас такий фізикал коуч є, так? Да? Ну, да. Як не крутий, він все время один з персонажів нашого серіалу такий. Знаєш, як не крутий, вроді і не грає, і не забиває, а завжди поряд. А дивіться, як він вам крила там розмазав, да? Наждачечкою поправив, відшліфував. Ну, краса. Влад, а якщо, от, допустим, по місту чи по селі отак ось цим пройти, дівчата більше на тоє клюють? Та ні, на це взагалі не звертають увагу. А, то ви все-таки пробували?
Не працює, не це працює, так? Да? Перший раз ти пірусь, Михайлович, не пробував. Не пробував перед дівчатами, так? Да? А вон Євген каже, все красава. Зірку з тебе робимо. Інтерв'ю? Та ні, інтерв'ю ні. Такого місця треба ще в рейсі готувати. Ні, він мовчав. Мовчав? Так. Міша, що скажеш по вчорашній грі? Та це не питайте, вона ніколи. Як це не питайте? Ну так. А зірка Ютуба? Без ошибок вчора, ви бачите? Ти без ошибок вчора? Ну ти красавчик. І сьогодні буде без ошибок. І сьогодні буде без ошибок? Ну я впевнений в цьому. Все, Михайлик, потім доснімемо. З ночовкою прийдете до мене. З ночовкою до тебе? Я, подожди, в цій серії головний герой Лебедєв. Слідуючий буде Любченко, тільки треба до нього йти ночувати, так? Да? Він розкриється, якщо там ночувати? Влад, я не піду. Що собі там придумав? Влад, я не піду. Правильно, правильно, Влад. І що? Та не можна тут так. Треба взяти. Калич, куди ставити цей пакет з Спойлер следующей серии, герой следующей серии Миша Рябченко. Все, да. Реклама Ломо, все дела. А потом метро под Кулзин. Все, сховався. Мишаня, а як ти тільки що там сформулював? Ван твердий. Ван твердий. Есть ван бастин, ван твердий. Після учора ван твердий. А есть тут твердий. Ні, ну це визнання, це все. Отак Ван Твердий народився. Це сьогодні другий день народження. Охрестив, тебе Міша буде тато хрестити. І набрали мішок коньяка нам, чувак, привіз. Мішок коньяка. Мішок. Ні, ну ми типа, ну, додому щоб забрати. Ага. І за це вийшли в гостиницю там уже. Це як Юра, да, Федорович звати цього водителя Олександрі. Да, да. Ми ж вийшли цей мішок капроном. Утром встаєм, блін, мішка нема. Та я возле мусорки поставив, думав, що мусор, йо! А ми всі понабирали цей коньяк. Та що, пакет ушов? Пропав? Ні, ні. А, все нормально в цій історії? Слава Богу. Слава Богу. Реклама Євгенія Баранова, еротичний масаж. Недорого. Я б навіть сказав би, де в Умані. Дорого? А, вибачай, дорого. Красава, кому робить, поки не показує. Що, грався? Лебедєв, це оці легендарні, так? Так, так, це півні. Оце три гри підряд? Так. Да. Оце вони? Так. Да. А там вже є ця персоналізація, там Лебедєв, там всі діла, номер який там. Ще немає? Це якщо сьогодні четвертий забіж, то треба. Треба робити, так. Все правильно. Це типа все класно? Оце якщо так, це. Якщо на бок падає полупрофі. Так, полупрофі. Якщо на шипи, то це профі буде, так? Да? Вони вже відійшли. Вже віджили? В принципі, так як було анонсовано вчора, ті, хто не грав, не грав менше, сьогодні получать ігрову практику в повному обсязі. Да. В таких екстремальних условиях, коли в нас там, ну, ограничена кількість футболістів. Задача не тільки отримати практику ігрову, но і старатися все одно грати на результат.
теж повторюсь, грати на результат в плані більшої відповідальності. Не самовіддачі, щоб піски йшли там і головою пригати в трапі, а в плані відповідальності за моменти, за дисципліну, в першу чергу, на футбольному полі. От в цьому у нас не повинно бути ніяких питань. Буде дисципліна, буде результат. Не буде його сьогодні, буде він завтра. Ну, дисципліна можна бути постійно. Я говорю. По самочувствию у нас. Хто як себе чувствує? Все хорошо? Ясно. Володимирич в воротах. Два центральних защитника. Діма Ватков з Інтуля, з Газуля. Зліва Міша Рябченко, справа Серий Коломієць. Два опорних полузащитника, Ян Лісовий, Юра Степанюк. Зліва Артем Король, справа Вова Збірко. І впереді починає Влад Лебедів і Андрій Мішков. То, що десь двоїми нами вийшло вчора, треба якби це закріпляти. Ну, знову ми на стадіоні «Зміна», Біла Церква. І четвертий наш поєдинок тут. Як бачите, що із тої неділі набагато сонячніша погода. Ну, для лютого взагалі чудово все. Будемо надіятися, що і сама гра буде відповідати цій такій погоді сонячній з гарним настроєм. Ох ти шо! Володимирович, не зайшло? Вийшло. Попадає раніше в м'ячу. Другого ігрового дня, ну, скажімо так, спарений тур в Білій Церкві. На тепличники очікували не дербі, але не менш цікавий поєдинок проти місцевої білоцерківської зміни, яка помітно посилилася в порівнянні з першими двома ігровими днями. Ну, а у самих тепличників були певні об'єктивні проблеми зі складом. Дехто з гравців захворів, декому з гравців була потреба повернутися додому. Вони не могли, все-таки ж не забуваємо, що це аматорський клуб, аматорський колектив. І два дні не всі можуть там відлучитися від сім'ї чи від роботи. На те є певні причини. Отож, тепличники другого дня грали не таким складом, як у суботу, але, в принципі, це теж нормально. Не забуваємо, що це пересезонний підготовчий турнір, і тренер якраз розкладав зусилля на два дні. Ну, а тим часом бачите, як Владислав Лебедєв, виконуючи свої обіцянки, забиває в четвертому матчі поспіль. Будси, то пам'ятаєте, як він перевіряв, буду забивні чи не забивні, та ще й тейпи від Євгена теж, я думаю, своє зіграли. А це розіграш штрафного, ну прямо для підручника. Багато хто на стадіоні не зрозумів, що то було. Думаю, ті, хто прибуває, теж. Загалом більш активно розпочали поєдинок тепличники, але, ну от бачите, вони рахунок відкрили. Але загалом потім можна сказати, що зміна вирівняла гру. І до кінця тайму змогли господарі відігратися, забивши класичний гол у роздягальню. А відтак перший тайм, який, в принципі, можна назвати більш-менш рівним, не віддаючи особливої переваги комусь, закінчився з рахунком 1-1. Тут був ще такий момент, що, власне, для тепличників це був останній поєдинок на цьому турнірі. І в разі непрограшу вони достроково гарантували собі перше місце. А це, до речі, ще один уманський слід в білоцерківському футболі, або слід білоцерківський в уманському футболі – футболка «Центр Монтаж Енерго». Була така команда, колись в Умані один рік програла в першій лізі і перемогла в першій обласній лізі. В другому таймі тепличники мали помітну вже перевагу, але, як не дивно, вони першими пропустили і програвали з рахунком 1-2. А це вже залишало такі розклади, що переможець турніру міг визначитися без їх безпосередньої участі. Ну і тепличники прикладали максимум зусиль, скажу так, програючи за рахунку 1-2, мали багато моментів, активно грали. Атакували, господарі практично зрідка тільки відповідали, але тепличникам тривалий час не вдавалося реалізувати свої нагоди.
Так, котре говорю, що це передсезонний турнір, це контрольні матчі, тренувальний характер носять. Але навіть в таких турнірах, в таких матчах футболісти, тренери хочуть перемагати. Адже це гра, це футбол, це змагання. І тут є свій такий спортивний зиск, характер тут також загартовується. Отож, тепличники не кажуть, що попри все, але дуже хотіли перемогти і дуже до того докладали зусиль. І це теж дуже корисно в пересезонний такий період, тому що команда гартується не тільки фізично, не тільки тактично, але й має гартуватися характер. І зразу скажу, що дуже приємно, що тепличникам, ну оскільки, звичайно, ми говоримо про нашу команду, що вдалося відігратися. І хоча це був перший такий матч міжсезоння, контрольний такий період, коли тепличники не виграли, поєдинок завершився з рахунком 2-2, але ця нічия вартувала перемоги, тому що вона принесла дострокову перемогу тепличникам у цьому турнірі. І вони його закінчили з такими результатами. В 4 матчах здобули 3 перемоги. Оця одна нічия. І, власне, серед 5 команд вже не вперше тепличники перемогли на пристойному такому турнірі у Білій Церкві. Ну а ми зараз подивимося, як власне тепличникам вдалося дотиснути господарів і відігратися. Зараз цей момент вдалося піймати, навіть у штангу поцілили, там ще й поперечина була. І врешті-решт Владислав Лєбедєв забив свого 2-го м'яча у цьому поєдинку. І це був, нагадаю, 4-й матч поспіль, коли не забиває. Власне, на кожному матчі цього турніру він забивав загалом 5 м'ячів. Ну, ми не говоримо про індивідуальні якісь здобутки, але все одно для молодого форварда це важливо. І будемо сподіватися, що в офіційних матчах він буде не менш результативним і буде приносити перемоги. Ну, а футбол можна і так споглядати. Володимирович, пару слів по грі. Ряд помилок. Ну нічого. Треба працювати над тим, щоб в сезоні цих помилок не було. А так то молодці вирвали. Дожали до кінця, забили нужний гол. Очки забули. Владик, що ми там, буці ще раз знімемо? Все, звісно. От, бач, в чому секрет, да? Ось вони бацішки ці, да? Звісно. Владик, да? Тобто оце, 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 якщо підкидати, да? Красавчик. Ця чи та, яка буця? Якщо два рази підкинути. Оце, да? Красавчик. Тобто недаром підкидав перед ігрою, да? Недаром. Його підкидай далі, не розслабляйся. Пару слів по грі. Да нічого, хорошо іграв, але пару ошибок не пустили. Хорошо, що дожали. Дожали, так? Да? По ділу дожали? Так. Да. Я сцінував це одразу. Діма, а що, де чия нога? Діма, вона влетіла на тебе, що сьогодні зводили люди. Приземлилася на тебе. Ой, приземлилася таки, так? Да? Це коли гол прилетів? Це тільки що впала, бо звистив. Ой-ой-ой! Лучше нападаючи, давай. Це що, на вибори? Оце реклама, гречка? Ще кому пайки? Пан Євген, що там у пайку? А ну, розберіться. Яблочки є, вітамінчики, да, пирожечок. Мішанька, ну зацени пайок. Такое. Такое. Конечно. В ресторанах харчуватися в лому. Да. Одна котлета в тісті. Та ти що? Два яблука. І десерт. І десерт.